Зірвана сесія. Депутата міськради облили зеленкою, а муніципальна гвардія побилася з колишніми бійцями АТО. Підтвердили, тіло 6-річної Аміни Менго спалили її названі батьки, а після втопили у кар'єрі. Врятувати балку. Масштабна реконструкція балки Кандибіна стартувала. Це підсумки тижня на першому міському. Мене звуть Юлія Ємельянова. Вітаю, і ми починаємо. Зеленка, бійка та зірване пленарне засідання. Небувалі сутички на сесії Криворізької міської ради. У Кривому Розі названі батьки 6-річної Аміни Менго спалили тіло дівчинки, а потім втопили в кар'єрі. Балці Кандибіна друге життя. Масштабну реконструкцію розпочато. Відрізані від цивілізації. Мешканці трьох селищ Криворізького району вимушені долати більше 3 кілометрів пішки щодня через погану дорогу. Нарешті на морі. Діти криворізьких атівців та переселенців відправились на відпочинок до Одеси. І починаємо з екстреної новини. Природний апокаліпсис. 28 липня над Кривим Рогом пронісся смерч. Стихія пошкодила автомобілі, лінії електропередачі, дерева. Сильний град випав розміром з перепелине яйце. Особливо дісталося мешканцям Довгинцівського району. Там смерч буквально зніс дахи домівок. Вікна розбиті вщент. Люди шоковані. Кажуть, такого ще не бачили. Все трапилося швидко, що й оком не встигли моргнути. Я житель тут живу, от це мій дім. От це нам снесло, шифер понесло. От це сусідній дім недавно построїли, його розвалили. Окна побили нам, запор повністю повалився, там побили. От там дітей привалило, діти з-під яму як-то вилізли, мать повитягнула їх. В течение буквально двох-трьох минут пронесся. Я не знаю, як його назвати, як це було. Ну, я не пам'ятаю, я перший раз в житті. Все. Затрясло дом, рев, як реактивний самоліт. Открываем двери и все. И тут буквально крышу снесло, порвало. Дымар там построены 3-метровой высоты над крышей, ну как спичка. Смерч пролетел, это буквально 2 минуты, и начало лететь все, шифер посрывало, кухню нам вообще все сорвало, там сзади кухня, с дома шифер, заборы поломало, сараев шифер поснимало, деревья повалило, ну и вот. І газову трубу там перебила, газ йшов. Стихія повалила стовпи, пошкодила лінії електропередач. У будинках зникло світло. Газові труби перебиті. Декілька домівок людей ромської національності зруйновані вщент. Рятівники діставали дітей з-під завалів, а їхня матір отримала травму ноги. Поступило сообщение о чрезвычайной ситуации в Долгинцевском районе, 7-й километр. На данный этап по получению выезда выехали подразделения нашей службы, это 14-я пожарная часть и 26-я пожарная часть, отделение горно-спасателей, 5 отделений газоспасательной службы и 2 отделения скорой помощи. На данный этап наши подразделения совместно с газовщиками производят отключение газа и объезд жилых домов, узнавая, есть пострадавшие, нет пострадавших, оказание помощи и растягивание с путей эвакуации с дорог, заваленные деревья, строения, полностью помощь людям, которая нуждается каждый жилой дом. Людей, які залишилися без даху над головою, тимчасово поселили у гуртожиток залізничників. На місці працювали також поліцейські, оперативно приїхали чиновники. У міськраді обіцяють, людям допоможуть. Фактически, если говорить в целом по ситуации по городу, ситуация в принципе стабильна, кроме Долгинцевского района. По Долгинцевскому району, благодаря проведенным вчера и в том включая ночью, были расчищены основные подъездные пути, убраны опоры, упавшие опоры на газопроводы, на деревья, на жилые дома, фактически разбросаны. Сейчас, с самого утра, 7 часов утра, произошла смена персонала и сегодня продолжают дальше работать по этому сектору, учищать, наводить порядок. Депутат, зеленка, бійка і зірвана сесія. 26 липня перед засіданням міськради лідера Криворізького укропу Миколи Колесника облили зеленкою. Майже одразу після цього в холі мерії сталася бійка між муніципальною гвардією та екс-бійцями батальйону «Кривбас».
В результаті сесію не вдалося провести. Депутати продовжили працювати тільки наступного дня. За сесійними баталіями спостерігала Галина Ганзенко. Я ще такого селфі на 50 років не було. 26 липня Миколі Колеснику 50. Він посміхається і робить селфі біля міськради. А ще хвилину тому 18-річний хуліган облив лідера окропу зеленкою. Депутат каже, карати кривдника не буде, але вже здогадується, хто міг замовити таку акцію. Облив мальчик, зовсім там дитина, там 15-16, мабуть, 17 років. Сказав, заплатили гроші, там показали пальцем, це все. До мене підходили поліціянти, ну, щоб я написав заяву, не буду я на дітей писати, це не до нього питання, це питання за цих придурків наших, за Сашу, дідушку нашого прямохворяного, ну, їхнє крило, це їхня метода. На цю сесію депутат міськради подав кілька своїх проєктів рішення. А на саме засідання привів групу підтримки – близько 70 екс-бійців батальйону «Кривбас». Але співробітники муніципальної гвардії їх не впустили до сесійної зали. У холі відбулась бійка серед активних учасників у центрі натовпу і облитий зеленкою Колесник. Документ Миколи Колесника стосувався виплат родинам померлих бійців, а також родичам безвісти зниклих і полонених. Від 50 до 100 тисяч гривень – кожній сім'ї з міського бюджету. На засідання депутат привів із собою матерів загиблих бійців АТО. Особиста охорона міськради жінок впускати до сесійної зали не хотіла. А деяких чоловіків у формі навіть побили. Ми прийшли сюди для того, щоб поставили наше питання по полоненим за допомогу. Так як діти вже в кінці августа будуть знаходитися 3 роки, як не визволені з полону вони, їм вже не будуть платити ніяке пособія. На що жити матерям, жінкам, дітям без грошей? Натомість у міськвиконкомі запевнили, матеріальну допомогу вже виплатили родинам загиблих, полонених і безвісти зниклих бійців АТО. На це цього року передбачили 2 мільйона гривень. А проєкт рішення Колесника – це чергова піар-акція. Місто виплачило 100% всім криворізьким сім'ям загиблих матеріальну допомогу у розмірі 100 тисяч гривень. Крім того, місто виплатило по 100 тисяч гривень сім'ям померлих учасників антитерористичної операції, смерть яких пов'язана з наслідками виконання обов'язків в зоні проведення АТО. По 100 тисяч отримали сім'ї загиблих, сім'ї пропавших безвісті та тих, хто знаходиться у полоні. Крім того, щорічно як учасникам бойових дій, так і інвалідам війни місто виплачує по 5 тисяч гривень на лікування. Через бійки і крики сесія зірвалась. Більше половини питань так і не розглянули. Секретар міськради Сергій Маляренко каже, всім бажаючим, зокрема бійцям, місця в залі все рівно не вистачило б. А ще не розуміє, хто міг наважитися облити зеленкою колишнього боксера на прізвисько Тайсон. Ну, я не думаю, що хтось із депутатів рішився би. Или из других людей вот, подбежать к Колеснику, видя и зная, что там зачастую в сумке и пистолет он носит наградной, да, вот, и саму его натуру, вспыльчивый характер, да, я не думаю, что кто-то бы вот так подбежал, да, облить там и остаться при этом неушкодженным, я говорю. Розбишаку, який облив депутата зеленкою, затримали і доставили в металургійне відділення поліції. Він зізнався, зробив це за гроші. Нібито не знає людину, яка йому заплатила. А скільки грошей дали? Не важно. Ну, ви можете сказати? Я хочу вийти ще на той раз. І зеленку вам дали, або ви самі купили? Ну, мені дав грошей на зеленку. Дав аванс, так сказати. На хлопця склали адміністративний протокол за дрібне хуліганство і відпустили. Йому всього-навсього загрожує штраф до 120 гривень. Підбіжав незвісний і облив жидкістю зеленого світу деяких громадян. Після чого він оперативно був задержан, доставлений в відділення поліції.
За інформацією джерел першого міського у правоохоронних органах, затриманий хуліган входить у безпосереднє оточення Миколи Колесника. Можливо, псевдонапад із Зеленкою – це не що інше, як черговий самопіар укропу. Принаймні, столичні політологи кажуть, це стандартні схеми привернення до себе уваги депутатів різних рівнів. Але на народ вони не діють. Часто обі сторони договорюються о правилах, скажімо, того чи іного противостояння, тому багато з драк, які ми бачимо, на самом деле, вони в якійсь мірі постановочні. На самом деле, цей інструмент обеспечивает только узнаваемость. То есть, но он не обеспечивает доверие. И украинское общество достаточно консервативно, и оно вот на такой пиар реагирует достаточно скептично. Зірване засідання продовжили наступного дня, 27 липня. Проєкт рішення лідера Криворізького укропу, через який розгорнувся скандал і навіть бійка, депутати не підтримали. Проти проголосував навіть сам пан Колесник. Галина Ганзенко, Олег Ярмолінський, Андрій Чечель, Роберт Сіваков, Олександр Бондаренко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський. Названі батьки шестирічної Аміни Менго спалили тіло доньки, а після втопили в кар'єрі. Це вже офіційно підтвердили в поліції. Результати експертизи ДНК останків, які правоохоронці знайшли у водоймі в районі Модру, підтвердили – це труп маленької Аміни. Батькам вже вручили підозру та обрали запобіжний захід. Кудрявцеви під час досудового розслідування будуть під домашнім арештом. Нагадаю, історія зникнення дитини приголомшила всю Україну на початку червня. Прийомна мати дівчинки наполягала, Аміна загубилася. А ось батько зізнався, що спалив тіло дитини в посадці, а після втопив у кар'єрі. Що загрожує зразковій родині з Кривого Рогу, яку соцслужби наводили всім за приклад, розповість Карина Гуцяр. Наша прийомна дочка, сама младша дочка, Мінушка. К сожалению, так случилось, стечение обстоятельств, что она потерялась. Есть вероятность двух мест в Кривом Рогу, где это произошло. 5 червня 2017 року. Тетяна Кудрявцева повідомляє журналістам, що зникла її молодша прийомна донька. Як загубилась дитина, жінка не пам'ятає, а у відповідях плутається. Більш ніж через півтора місяця стає зрозуміло, для такої поведінки є причина. І це не страх за життя дитини. Вони дійсно уничтожили труп дитини. Можемо говорити о 100%. О 100% вероятности того, что обнаруженные нами останки ребенка и обгоревшее тело ребенка принадлежат Менго Аміні. Про зникнення дівчинки Кудрявцеви повідомляють у поліцію 3 червня. Вже наступного дня заголовки ЗМІ шокують новиною. Тіло дитини спалили, а після втопили її ж прийомні батьки. У цьому одразу після злочину зізнається правоохоронцям батько. Каже, останки дівчинки поклав у сміттєвий пакет і, прив'язавши до нього шлакоблок, втопив у кар'єрі. В те, що зразкові Кудрявцеви змогли таке зробити, не міг повірити ніхто. Рідна бабуся шестирічної Аміни до останнього молилася, щоб це було неправдою. Я 99% знала, що горе случилось. Ну, один маленький шанс, от маленький був. Один прям от маленький. Я не знаю, це як щенка оце убили, над тілом поїздівались просто. У родині Кудрявцевих, крім Аміни, семеро дітей. Троє власних і четверо прийомних. Серед них і рідний брат померлої дівчинки Тимур. Всіх нерідних у пари забрали до реабілітаційного центру. Сусіди кажуть, що навіть не знали, що в цій родині мешкає так багато дітей. Вони їх не бачать. І не діти їх, ні, ані, ані, тут сам за забор, і все, до свидання. От, здравствуйте, там, може бути, і тільки так, і все. Больше не начать. Я просто знаю их машину хорошо, и я вижу, когда она здесь мелькает. Но вы ее ни вчера, ни сегодня не видели? Ни вчера, ни сегодня врать не буду, не говорю, выходной день, то есть я не видела. У поліції кажуть, прийомні батьки часто плутаються у свідченнях та не сприяють слідству. За два місяці змінили вже трьох адвокатів. Неоднократно вони міняють показання, міняють адвокатів, збирають різну тактику спілкування зі слідством, всячески намагаючись запутать, и вот мы там находим какое-то новое доказательство. Они раз под новое доказательство подстраивают свои показания. У нас еще там есть какие-то показания, у нас установлены там очевидцы, которые видели на месте совершения их процесса сжения людей, да. И они как бы, они постоянно пытаются подстроить свои показания, дабы избежать уголовной ответственности.
Названим батькам Аміни Менго вручили підозру в скоєнні злочину та вже обрали запобіжний захід на час досудового розслідування. Вони залишаться під домашнім арештом на 2 місяці. Таке рішення ухвалив Центральний міський суд. 26 липня вранці батькові, а ввечері матері. Жінці нібито було погано. І до судового засідання вона перебувала у лікарні. Спілкуватися з журналістами Тетяна Кудрявцева відмовляється. Ви мене услышали? Я не буду давати ніяких коментарів. Спасибо вам большое. А муж зараз де? За сочувствие. Спасибо большое. Слідство вимагало для прийомних батьків Аміни Менго найбільш суворого покарання – утримання під вартою. Прокурор каже, тепер подаватимуть апеляцію, тому що знепокоєні. Батьки можуть знищити докази, які потрібні для розслідування. Подавала клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Судом прийнято рішення про обрання відносно підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. У нас є 5 днів для подачі апеляції. Будемо готувати, будемо подавати. Справу розслідують за статтями наруга над тілом і надання неправдивих свідчень. Обом Кудрявцевим загрожує до 7 років в'язниці. Карина Гутяр, Роберт Сіваков, В'ячеслав Безкоровайний, Віталій Кваша. Підсумки тижня. Перший міський. Навантажувач, екскаватор і 15 самоскидів. Щодня великогабаритна техніка вивозить десятки тонн сміття з балки Кандибіна. Там стартувала масштабна реконструкція. В першу чергу підрядники звільнять схили балки від сміттєзвалищ та очерету, а потім візьмуться за розчистку водоймища та створення берегової лінії, а також будівництво гідротехнічних споруд. Другий етап реконструкції – облаштування 2 скверів навколо балки Кандибіна, які мають стати улюбленим місцем для відпочинку криворіжців. Про реконструкцію багатостраждальної балки розповість Олег Ярмолінський. Саме так зараз виглядає балка Кандибіна. Проект з її реконструкції умовно розподілили на 2 частини. Перша більш трудомістка та пов'язана з розчисткою території навколо балки, а також самого водоймища. Місцеві мешканці протягом багатьох років звозили сюди сміття та побутові відходи, вивантажувати які тепер будуть великогабаритною технікою. Проект сам розчитаний на 2 роки. В цьому році перший транш грошей вже облводресурсов получил. Мы приступили к работам. Сейчас вы видите, что мы расчищаем стихийную свалку, прежде всего, которая, так сказать, тут как бельмо. Вот. И приступили к устройству технологических дорог для того, чтобы потом вывозить отсюда мусор. За останнє десятиріччя дно замулилося. Наразі глибина ледь сягає 50 сантиметрів, але після реконструкції стане близько 2,5 метрів. Забруднені водопропускні споруди не справляються з потоками води під час сезонних повеней. Через це страждали мешканці прилеглих будинків. Во время половодів, во время различних таких екстремальних условий підтаплювали здання. Жилые. И это все было видно. И вот даже сейчас, если пройтись по этой улице, то видно, там некоторые дома просто брошены. Поэтому такой проект, он, в общем-то, с экологической точки зрения очень важен для города, для центрального городского района. Это вообще самый один из участков, который был всегда проблемным. Після розчищення території та будівництва гідротехнічних споруд на місці, де зараз болото, яке поросло очеретом, обладнають 2 сквери з пішохідними та велосипедними доріжками, лавами та урнами, а також оновлять зелені насадження, аби створити комфортні умови для відпочинку містян. Самим важливим моментом вместе с тем, что решается вопрос ліквідації підтоплення близлежащих домов,
устранение, особенно в верховьях Балки, места естественного или там природного свалки. Ну и, конечно, создание зоны отдыха в нижней части Балки – это просто великолепная идея. И хочется, чтобы она побыстрее была реализована на высоком уровне. Автором проекту з реконструкції балки Кандибіна виступив криворізький нардеп Костянтин Усов. Ініціативу парламентарія підтримав губернатор Дніпропетровської області Валентин Резніченко. Нардеп закликав усіх небайдужих містян проконтролювати якість виконання робіт, аби жодна гривня бюджетних коштів не була витрачена не за призначенням. Це наша постійна стратегія. Кожний куточок, кожна вуличка, кожний сквер цього міста ми рано чи пізно приведемо до ладу, облаштуємо, благоустроїмо, щоб це було місто для людей, де приємно жити і відпочивати. Реалізація першої черги робіт коштуватиме близько 20 мільйонів гривень. Ці гроші виділили з обласного бюджету, а назву двом новим скверам, які розташуються навколо балки Кандибіна, оберуть самі містяни. Свої пропозиції можна подавати до Центральної міської райради. Олег Ярмолінський, Олег Нікітін, В'ячеслав Безкаровайний, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський. Тільки уявіть, година, аби дістатися до магазину, 2 години, щоб потрапити до школи. Мешканці селищ Широківського району скаржаться, вимушені повсюди переміщатися пішки через погані дороги. У їхні населені пункти не можуть приїхати машини з продуктами і навіть швидка. Дороги не ремонтували більше 10 років. Їхній стан проінспектували і наші кореспонденти. 30 дітей, діти не автобусі по отакої трасі, 30 дітей. І діти не можна, дітей не так правильно, що ж нашими дорогами їздити у це? Хоча буде більше закривати, як діти. Проїхали 3 кілометри по цій трасі. Хоч один начальник, а дитина проїхала. Ті головою, ті об стінку, ті об стекло, все хочете. Реально. Щодня Тетяна разом з донькою долає більше 2 кілометрів. Хліб вона купує у найближчому населеному пункті. В її рідне селище – вільний табір. Продукти не привозять. Машини не можуть проїхати через погану дорогу. Дороги, як такової, вже нет. Тобто, не дай Бог, щоб він где-нибудь перевернувся, этот автобус, з цими дітками. Дороги у 3 селищах – Вільний Табір, Шевченкове та Романівка – просто зруйновані. Їх не ремонтували більше 10 років. Транспорт у ці населені пункти не їздить. Люди ходять на роботу пішки, а діти – в школу. Але найбільша проблема – це викликати швидку. Я часто болію скорою, дуже трудно дождатися. Другий раз можна і 40 хвилин чекати, другий раз можна і час чекати. От осінню прийшлося везти в лікарню. Мене везла скора майже 2 години в тисячку, щоб привезти в лікарню. Ну, якщо, звісно, буде себе плохо чувствувати, то можна і до лікарні не доїхати. Через погані дороги шкільний автобус виходить з ладу. Діти долають пішки більше 3 кілометрів щодня. Найближчий навчальний заклад знаходиться у Широкому, там, де й дитячий садок. На роботу йдеш пішком, з роботи теж пішком. Дитину в садик теж, як школьний автобус не їздить, теж треба своїм доставляти транспортом. Транспорта нема, несемо дитину на руках. Такими дорогами водії та пішоходи вимушені пересуватися щодня. Про громадський транспорт нагадують лише порощі заростями зупинки. Діти, аби потрапити на заняття, вимушені виходити із будинків на 2 години раніше. Пенсіонери та інваліди вже зовсім забули, коли покидали межі селища. Щоб відремонтувати дороги в 3 селах Широківського району, потрібно понад 6 мільйонів гривень. Але в області поки на це гроші не виділяють. Обурені жителі прийшли до голови Криворізької районної ради. Чиновник пообіцяв, допоможе вирішити питання з проблемними дорогами. К сожалению, мы не имеем ни финансов, ни баланса держателей этих дорог. У нас одно – ехать к губернатору в службу автомобильных дорог, его был совет пытаться найти деньги, потому что ремонт дорог – это один из самых дорогостоящих строительных процессов. Сейчас все силы брошены на государственные дороги, вы видите, на Днепропетровск, на Николаев делается дорога. Зараз люди пишуть колективну заяву до Криворізької райради. Після цього разом з її головою планують поїхати до Дніпра. Максим Велигура, Олександр Бондаренко, В'ячеслав Безкоровайний. Підсумки тижня. Перший міський.
На відпочинок до Одеси. Цього тижня більше 20 дітей, учасників АТО і переселенців відправилися до Південної Пальміри до оздоровчого табору на березі Чорного моря. Все це стало можливим завдяки сприянню волонтерів та небайдужих ентузіастів. На місці до Криворіжців приєдналось більше 150 дітей з прифронтового Донбасу. Деякі з них вперше побачили море та взагалі виїхали за межі рідної області. Наші кореспонденти побували у літньому таборі в Одесі і побачили, як там відпочивають маленькі криворіжці. Побачити море і добре відпочити. З таким настроєм волонтери відвезли відпочивати більше 20 дітей у табір до Одеси. Їдуть 23 ребенка, 3 взрослих сопровождающих, із них 6 – це сім'ї загиблих, це дітки. Також у нас їдуть 4 чоловіка, це переселенці, дітки, а остальні – дітки учасників АТО. На 10 днів у нас буде путівочка в спортивно-оздоровительний лагер «Вікторія». Провести юних відпочивальників з Кривого Рогу на перон вокзалу приїхали їхні рідні та близькі. Для багатьох дітей це єдина можливість побачити море цього літа. Окрім криворіжців, наступного дня до Південної Пальміри також приїхали і діти з прифронтової буферної зони Донбасу. Для багатьох перебування біля Чорного моря стало щасливою можливістю. Хоча б на 10 днів, але все ж таки відпочити від всіх жахів неоголошеної війни. Ганні 12, вона вперше в Одесі. Приїдемо, море побачимо, Одесу, різні там достопримічательності. Хотілося дуже побачити її. Лише з Донбасу на відпочинок до Одеси завдяки зусиллям волонтерів приїхало майже 150 дітей з Мар'їнки, Авдіївки та інших міст так званої «сірої зони». За словами небайдужих ентузіастів, поїздку на південь вони планували майже рік. Виїхали діти в розпал чергового загострення воєнних дій. Там діти дуже різні. У деяких дітей на очах прям розірвало батьків. Под мінометним огнем, там снарядами, дома розрушені. З Мар'їнки, опять же, ми вже второй раз виїжджаємо під обстріли, під мінометним огнем, коли ми грузимося. 9-річна Діана з Авдіївки взяла з собою мінімум речей. Разом із нею її талісман – іграшковий кролик. Дівчинка вірить, що він допомагає не боятися обстрілів. Мені дуже подобалась ця поїздка, як ми їхали. Я чекала, щоб швидше приїхати в лагер. І от ми і приїхали. Там стріляли дуже сильно. Очень. А так потім було все хорошо. Більшість дітей ніколи не виїжджали за межі прифронтової зони і бачили море тільки по телевізору. Для деяких ця поїздка на поїзді стала першою. Візит на відпочинок до одеського табору – серйозне життєве випробування і пригода водночас. Діти ходять на спортивні секції та займаються тими видами спорту, що їм до вподоби найбільше. До табору постійно навідуються волонтери та небайдужі, які власними силами намагаються зробити відпочинок дітей зі Сходу більш зручним і комфортним. Цього тижня до Вікторії прийшли німецькі волонтери з благодійної організації «Круглий стіл». Also prinzipiell versuchen wir allen Kindern zu helfen. Ми намагаємося надати допомогу максимально можливій кількості дітей не тільки в Одесі, а й загалом по всій Україні. Так нещодавно в нас відбулася акція «Тисяча дітей чують, тисяча дітей бачать». Наші спеціалісти з Німеччини допомогли забезпечити тисячі дітей окулярами та слуховими апаратами, що мали потребу в цьому. На цій зміні особливу увагу приділяють психологічній реабілітації дітей зі Сходу. Вони на власні очі бачили всі жахіття бойових дій, і це наклало свій відбиток на їхній світогляд. На території постійно присутствують психологи, тому що і сопровождаючим дітям необхідна психологічна допомога. Все остальне час – це купання, це мероприятия, це цирк, це зоопарк, це прогулка по місту. Тобто стараємося зробити так, щоб досуг дітей оздоровлення пройшло найвищим образом. У літньому таборі діти з Кривого Рогу пробудуть до 1 серпня. За цей час, крім відпочинку, вони також пройдуть і психологічну реабілітацію, відвідують різні визначні пам'ятки Одеси. Олександр Фефілатів, В'ячеслав Безкоровайний, Кривий Ріг, Одеса, підсумки тижня, перший міський.
відпочинку і тим, хто на морі, і тим, хто цими вихідними у місті, бажають кореспонденти Першого міського і я, ведуча Юлія Ємельянова. У понеділок не пропустіть випуск новин на головному телеканалі Кривбасу. Залишайтеся на Першому міському. З нами цікаво!